Залізничне сполучення з Кримом скасовується. Укрзалізниця більше не пускатиме потягів на півострів. Ані пасажирських, ані вантажних. Відзавтра вони доїжджатимуть лише до Новоолексіївки та Херсона. Причина тому – турбота про безпеку руху. Що то означає, докладніше коментувати Укрзалізниця не схотіла. Обіцяє усім пасажирам, що відмовляться від поїздки, гроші повернуть. Окрім потягів, до Криму не їздитимуть і автобуси. З відповідною вимогою виступила Укртрансінспекція. Пояснює усе це, аби запобігти нашестю в Україну озброєних формувань та екстремістів.